У єдиному марафоні новини щогодини для вас працює Лілія Налягака. Україна та Європейський Союз підписали двосторонню безпекову угоду з фінансовими зобов'язаннями. Про це повідомляє видання Reuters. Підписи під документом поставили президент України Володимир Зеленський та очільники інституції ЄС Шарль Мішель та Урсула фон дер Ляєн. Угода гарантує Києву продовження постачання зброї, надання навчальної та іншої допомоги у сферах безпеки на роки вперед. За словами президента Євроради Шарля Мішеля, підписання цього документа – меседж, що ЄС має намір підтримувати Україну так довго, скільки це знадобиться. Ми надзвичайно раді бачити вас сьогодні тут, у Брюсселі, і мати нагоду ще раз обмінятися з вами думками про стан справ, про ситуацію в Україні. У травні Путін спробував розширити війну, розпочавши новий наступ на сході нашої країни. Завдяки хоробрості наших людей і рішенням наших партнерів ми зупинили цей російський наступ. Але цей новий російський наступ довів, що нинішнього тиску на Росію заведення війни недостатньо. Крім безпекової угоди з ЄС, Зеленський підписав двосторонні домовленості з президентом Литви Гітанасом Науседою та прем'єр-міністром Естонії Каєю Калес. Загалом на тепер підписано два десятки безпекових угод. Серед них, нагадаю, такі країни, як США, Велика Британія, Франція та Німеччина. Ці угоди не є аналогом пакту про взаємну оборону між країнами НАТО, але є зобов'язаннями надати Україні зброю та іншу допомогу для зміцнення її власної безпеки і стримування будь-якого майбутнього вторгнення. Майже 2 мільярди євро виділив Євросоюз Україні як фінансову допомогу. Про це у соцмережі X написав голова уряду Денис Шмигаль. Ті гроші надійшли за програмою Ukraine Facility. Прем'єр-міністр уточнив, що загальна бюджетна підтримка ЄС від початку цього року вже близько 8 мільярдів євро. І подякував очільниці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн та всій її команді за таку непохитну підтримку. Кількість потерпілих у Харкові зросла до 4. Нагадаю, близько 2 годин тому росіяни завдали удару по місту. Прилетіло у Київський район. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов, попередньо пошкоджено приватний будинок. Вибуховою хвилею також побиті вікна 2 корпусів вишу. Майже 300 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Під ударами опинилися 6 прифронтових населених пунктів. Більше про ситуацію в області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Які новини маєш? Вітаю, Лілі. Усі удари цієї доби прийшлися по територіях Пологівського району. Зафіксовано, власне, у населених пунктах близько 200 артобстрілів і також понад 100 атак безпілотниками. Під обстрілами перебували Гуляйполе, Мала Токмачка, Левадне, Роботине, Малинівка та Новоандріївка. І по Роботиному і Малій Токмачці росіяни також били реактивними системами, а по Новоандріївці завдали авіаційного удару. Обстрілами зруйновано житлові будинки у прифронтових населених пунктах. Ну, а щодо ситуації на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, як передає Генштаб, окупанти штурмували в районі Малої Токмачки, але успіху ворог не мав. І далі щодо подій на Запоріжжі, не пов'язаних із воєнними діями, за тиждень в обласному центрі на річці Дніпро сталися 2 нещасних випадки із дітьми. І обидва інциденти сталися на одному і тому ж місці. І якщо в одному випадку дитину вдалося врятувати, а в іншому водолази вже витягли з води хлопчика без ознак життя. І рятувальники, як зазначають рятувальники, основною причиною трагедії стало необережне поводження на воді під час купання. Надзвичайники вкотре нагадують, що через безпекову ситуацію на Запоріжжі заборонено наразі купатися та відпочивати на місцевих водоймах, оскільки від початку повномасштабного вторгнення дно річки ніхто не обстежував. І яка достеменно, яка небезпека там може ховатися, невідомо. І також надзвичайники нагадують усім батькам, щоб вони уважно стежили за своїми дітьми і нагадували їм про правила безпеки, і говорили про це з ними. Така ситуація станом на зараз по Запорізькій області. Я передаю вам слово. Дякую, колегу. За ситуацією у прифронтовій Запорізькій області стежить наша кореспондентка Інна Гогой.
А я нагадую про необхідність раціонального використання електроенергії. На екрані буде мапа, що демонструє рівень споживання по регіонах. У червоній зоні більшість областей України. Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Херсонська, Вінницька, Тернопільська, Донецька, Полтавська, Харківська, Житомирська області та місто Київ. Рівень споживання там занадто високий. Нагадую, що через російські обстріли в системі дефіцит енергії. Прохання до жителів червоних регіонів вимкнути усі потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Користуватися нагрівальними приладами краще по черзі. У зеленій зоні все в межах норми. Зазначу, що Україна не постачає електроенергію у Крим, а також на тимчасово окуповані території Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської та Херсонської областей. Країна-агресорка тримає в акваторії Азовського моря два кораблі, які оснащені ракетами типу «Калібр». Можливий загальний залп до 16 ракет. Як повідомили у військово-морських силах ЗСУ, в Чорному морі сьогодні був також помічений один рашистський корабель, який є носієм калібрів. У Середземному морі чотири російські судна з загальним залпом до 20 калібрів. Нагадаю, 21 червня РФ почала потужно запускати по Україні ці ракети саме з Азовського моря. Його окупанти вважають більш безпечним за Чорне поки що. З початку доби на фронті відбулося 87 боєзіткнень. Як повідомляють у Генштабі, росіяни збільшили кількість атак на Куп'янському напрямку. Сьогодні їх уже 9. Бої точаться неподалік Степової, Новоселівки, Піщаного та Синьківки. 8 ворожих штурмів на Лиманському напрямку. Окупанти активно гатять поблизу Макіївки, Невського, Тернів і Торського. На Покровському відтинку фронту противник б'є в районах Воздвиженки, Новоолександрівки, Євгенівки та Новоселівки першої. Загалом 16 наступів. На Придніпровському гаряче неподалік Кринок. Там уже 6 ударів за добу. Найбільше загарбники атакували на Турецькому напрямку 21 раз. А наші захисники продовжують нищити ворогів. Мінус 1260 російських окупантів всього за останню добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 539 320 солдатів. Наші оборонці також спалили 8042 ворожих танки, 15459 бойових броньованих машин, 14363 артилерійські системи, 1108 РСЗВ та 868 засобів ППО. Ба більше, українські солдати знищили 359 бойових ворожих літаків, 326 гелікоптерів, 11459 безпілотників та 2324 крилаті ракети. Пішли на дно 28 кораблів і один підводний човен рашистів. Погоріло 19468 спецавтівок. Баги для оборонців. У Вінниці напередодні військовим передали два маневрені мотовсюдиходи. Виготовили їх працівники комунальних підприємств. Двигуни та коробки передач взяли від старих машин, обладнали незалежною підвіскою та підсиленими амортизаторами. На фронті баги слугуватимуть нашим оборонцям для евакуації чи транспортування вантажів. Подивіться. Легкий, маневрений і прохідний. Морський піхотинець із позивним «Денчик» тестує новенькі багі. Каже, на передовій такий автомобіль нині не примха, а необхідність. Дуже маневрені, дуже швидкі для швидкого виїзду, відпрацювання по ворогу і повернення назад живими, здоровими. Переваги багі оцінив і воїн 54-ї бригади Володимир на псевдо «Хамер». Управляємо, хороше. А якщо люди, які вміють користуватися, вміють їздити, я думаю, будуть їздити. Вона як індивідуальний транспорт, скажімо так, і вона маневрена, бистрая. Ну і для евакуації, в основному для евакуації. Доставка БК, там, доставка якоїсь провізії. Машини зібрали працівники вінницьких комунальних підприємств. Частину деталей брали від старих авто. Також багів вдосконалили підвіскою та підсиленими амортизаторами. Отіло краби, ото все стальне, тому що алюміній ми не ставили, алюміній розлетиться. То ми виготовили із сталі,
витачили, поняв, да. На резинових подушках все. Вони за власною ініціативою, саме колективи цих підприємств, розпочали виробництво на основі там старих автомобілей, але обов'язково з карбюраторними двигунами. Вони фактично роблять такі апарати, так як кажуть військові. Апарат хороший. Обидва баги від Вінницької громади днями передали бригадам, які боронять Україну на найгарячіших напрямках фронту. Її можна отремонтувати, тому що от це саме головне, що її можна того мотора, ту запчастинку купити і отремонтувати самому. Автомобілі виконуватимуть свої завдання на сході та півдні, а комунальники вже готують нові машини для потреб наших оборонців. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини. НАТО відкриє нову штаб-квартиру, яка керуватиме допомогою для України. Про це пише The New York Times. Оголосити про нову структуру нібито мають на майбутньому саміті НАТО у Вашингтоні за 2 тижні. Працюватиме новий штаб у Німеччині і має стати так званою гарантією довгочасної підтримки НАТО. Адже запропонувати членство Україні Альянс поки що не може. Штаб має подбати про те, щоб допомога, яку отримує Україна, була більш ефективною та скоординованою. Щоб Збройні Сили справді отримували найнеобхідніше і вчасно, пишуть іноземні журналісти з посиланням на офіційних персон. Німеччина зможе проводити більше базових тренувань для новобранців ЗСУ. Про це заявив голова командування спеціальної підготовки ЄС під Берліном генерал-лейтенант Андреас Марлоу. За його словами, базову підготовку зазвичай проводять у Великій Британії. Проте через продовження мобілізації такий запит дістала й Німеччина. На думку Марлоу, це, ймовірно, вплине на колективну підготовку за участю цілих рот або батальйонів, яку донині проводили в Німеччині і яка наступна за базовою підготовкою. Триватиме такий вишкіл 6 тижнів. Росія загрожує всій Європі, а найперше – східному флангу НАТО. Відгородитися від агресора суцільною бетонною стіною прагнуть Польща, Литва, Латвія та Естонія. Адже саме вони першими прийматимуть удар, якщо Москва збереться війною проти Альянсу. А в тому, що це рано чи пізно станеться, впевнені майже всі. Анна Басова продовжить. Обнести зовнішні кордони ЄС лінією захисту найперше прагнуть Польща та країни Балтії, які межують із потенційним ворогом. Вважають, фізичний бар'єр від прямих гібридних загроз захистить не лише прикордонні території, а й увесь блок із 27 країн із сукупним населенням понад 450 мільйонів. Відповідного листа лідери 4 країн уже доправили главі ЄС. Те, про що ми говорили, щит Сходу стримає війська противника у разі прямої агресії. Заразом дасть можливість розгорнути польську армію. І йдеться не лише про лінію оборони на польському кордоні, а й вздовж рубежів Латвії, Литви та Естонії. Ось це реальний захист європейських кордонів. Орієнтовна ціна питання – 2,5 мільярди євро. Затребувана довжина – близько 700 кілометрів. І поки вирішення питання триває, Естонія взялася зміцнювати кордони самотужки. У планах – спорудження близько 600 бетонних бункерів, зокрема біля Чудського озера. За задумом, кожен міститиме по 10 солдатів на площі у 35 квадратних метрів. Аналогічні плани виношують і Латвія з Литвою. Адже залякування з Москви у бік всього регіону лунали задовго до повномасштабного вторгнення в Україну. Навіть попри членство в ЄС і НАТО. Нинішня ситуація – це велика спокуса для Росії напасти на країни НАТО. Рано чи пізно у Кремлі побачать вікно можливостей і скористаються ним. Для стримування вже надто пізно. Замість цього необхідно посилювати оборону, причому негайно. У тому, що російський диктатор планує напасти на східний фланг НАТО, сумнівів майже не залишилося. І хоча в інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону він заявив, що немає планів на Балтійський регіон, у самих цих країнах кажуть, аналогічна риторика лунала за лічені тижні до вторгнення в Україну. Черговим доказом нарощування агресії стали спільні російсько-білоруські військові навчання, на яких відпрацьовують бойове застосування тактичної ядерної зброї. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини. Далі зустрічайте в ефірі Олексія Фадєєва, він вже у цій студії. Колего, слово. Так, дякую. Протягом наступної години поговоримо про ситуацію на Харківщині і оголосимо черговий збір. Доєднуйтеся.